Павло Коростиченко обходить свої цегляні володіння. 15 років він допомагає людям будуватися і лише нещодавно подивився на цеглу по-іншому. Під Новий рік на одному з аукціонів побачив цеглинку вагою 6 кілограмів, віком понад 1000 років і з випуклим символом, який знають всі українці – тризубом. І от цей кирпич положив начало моєму хобі. І я начал интересоваться уже больше не столько кирпичами как таковыми, а историей производства кирпича. И вот эти вот как раз монограммы и печати, они дают представление о историческом, то есть о времени. Після придбання реліквії минуло 3 роки. Зараз цегляне зібрання Коростиченко нараховує більше 300 штук. Але на виставці всього декілька десятків раритетів. Більшість цеглин господар нікому не показує. Найстаріший екземпляр колекції датований першим тисячоліттям нашої ери. Це ручна робота. На зворотньому боці ми можемо побачити залишки розчину з маленькими шматочками гірської породи. А якщо перегорнути, навіть напис прочитати «Легіон-1», Італія. Цегляна лихоманка захопила не лише Павла, а й всіх його знайомих та родичів. Цікаві камінці везуть харків'янину звідусіль. Він стверджує, що в його колекції вже представлена вся географія України. Сувеніри з-за кордону теж зазвичай із глини. Звісно, буває удивлення таможенників, коли вони бачать на своїх екранах моніторів якийсь брусок обожженої глини, вони, звісно, в недоумінні, що це таке, чому він тут і чому він знаходиться в чемодані з усіма речами. Від цеглини до черепиці – один крок. І ось уже в колекції Коростиченко унікальні зразки покриття дахів. В руках колекціонера – черепиця з Лівадійського палацу, вірніше з оранжереї. Вона скляна і має свою історію. Факт тот, що це достатньо стара і очень точная работа, удивительно, как она сохранилась, потому что ее нашли в том мусоре, который оказался при реконструкции этой вот оранжереи. Если так внимательно посмотреть, здесь герб царской России, вот три, да, ну и заводы Мальцева, то есть это где-то 1800, там, конец 19-го столетия. Харківський колекціонер мріє облаштувати свій кабінет і створити в ньому своєрідний будинок цегли, а ще придбати стародавню плінфу – каміння, яким користувалися ще наші пращури. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения «Новости».